Із вертепом приїхали 6 школярів із села Сухостав. Готувались до фестивалю місяць. Розучували слова, оздоблювали одяг та оновили вертеп. Усюди спішися, угоднику Божий, тут наш товариш, стоїть на сторожі. 16-річний Віталій Громовик грає у вертепі Святого Миколая. Я знову до вас приходжу, щось поспитати, як ся діти мають. У нас складається колектив з 6 чоловік, 2 ангели, 2 парубка, Миколай і чорт. Замінили собі різдвяну зірку тризубом. Це як наш коло 20 років у нас цей тризуб. Свій костюм чорта показує Степан на подій. Вага кожуха 15 кілограмів. Його цього року оздобили 25 дзвіночками. Кожух ми оновлюємо кожного року. Дзвони. Є пару з Англії, з Верхов'яни, з Карпат. Ця віала. Ним чорт мішає в котлі дітей, щоб м'ясі не слухають батьків. А це репетирують учасники фольклорного дитячого ансамблю «Перлина» із села Оришківці. Вони виконують колядку на різдвяні свята. На різдвяні свята всіся радуймо, старі і молоді заколядуймо. Це дуже старовинна пісня, її ще співали мої бабусі, мама, також і діди. Нашому колективу 15 років, сюди я ходжу вже як роки, напевно, 4. Народний гурт «Джерело» співає повстанську колядку. Ми записали її від Стецької Марії, на жаль, вже покійної, 19-го року народження, членкині товариств «Луг, Просвіта і Січ». Допоки живе пісня «Колядка Щедрівка», українська нація не помре. Поряд із сільським клубом місцеві жителі розгорнули польову кухню. Тут усіх відвідувачів фестивалю пригощатимуть пловом, рибною юшкою та глінтвейном. Андрій Балабух зварив 150 літрів ухи. Рецептура яка? Багато що давали. Риби давали, 10 кілограмів давали. Це вже на смак давали. Картоплі давали 5 кілограмів, моркові 5 кілограмів. Що ми тут давали ще? І різні приправи. Фестиваль з колядою у Яблунів у місцевому клубі тривав 4 години, розповів Іван Матіяш. Багато учасників з околишніх громад – це з Хоросткова, з Коцюбинець, з Копичинець, з Горешковець, з Федорівки, Сухостава, з Мешковичів і з Тернополя. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.